БПЛА Шахет 136. Доброго ранку. Всім привіт. Я сподіваюся, що у вас все добре. Сьогодні буде моноефір. Ну як моно? Я Олександр Чиж з Дніпра. Видає його Влад, можливо, буде щось підказувати. Тому, бачите, от у мене фоном в кімнаті я придумав включити таку розважалочку. Колір кімнати змінюється трошки. Ну і що, враховуючи те, що я один, ми почнемо з рубрики, яку я запровадив буквально на цьому тижні, «Нам пишуть», називається. Знаєте, як на УТ-1 там. Ми з села такого-то. От, значить, хочемо те-то і те-то. Буду читати коментарі під вчорашнім етером з Катериною Супрун, який ми вели. Так, дякую за ранковий етер, хоча я зранку подивитися не зміг, тож дивлюся, точніше слухаю лише ввечері. Дивіться, це ж не телебачення, слава тобі, Господи, тому якби, ну, нормальна тема насправді слухати Ютуб в режимі радіо. Тут, знаєте, йде кільцювання, і ми, коротше, новітні технології застосовуємо за старими технологіями. Нормально. Так, суд ООН – це просто дніще, це те, про що ми вчора говорили, щодо кримських татар – це просто позорисько. І я з вами згоден. Але що ми можемо зробити в даному випадку? Фінансування тероризму, бо просто зброю передавали, а не напряму гроші на рахунок переводили, браво Бізовіса. Ну, друзі, я тут цілком погоджуюся з усіма оцими коментарями. Так, що у нас тут ще цікавого? Це ж я просто для того, ну, далі буде інформаційний порядок денний, це я для того, щоб більше людей набралося. РФ не країна спонсор тероризму, а просто країна-терорист. Ну, на жаль, нема такого юридичного формулювання, наскільки я пригадую. Ірина Власенко – це та, що нам дає поради з української мови. Ну, отак от воно робить. Кадри з обміну дуже зворушливі, історії полонених боляче вражають. Ну там я, ну чесно, я навіть ці не всі дивився, тому що, ну, ти просто сидиш і плачеш, що тут говорити. Южна Одеська, привіт. Пишіть, будь ласка, географію, звідки ви нас дивитесь, мені це завжди цікаво. До географії, до речі, зараз дійдемо. Мені дуже тяжко дивитися відео з обміну, розумію Катю, та я думаю, що всі всіх розуміють. От, географія. Щодо довготи і широти. Уже подумала, що попала на вчорашній ранковий заряд. Бачите, вже третій день ця тема триває, тому ні, не вчорашній, все теперішнє.
Для заряду вистачить кокоса і вуглика в кадрі. Ну, дивіться, взагалі глобально у мене думка така, що коли закінчиться війна, ми колись вийдемо на кордони, то можна буде показувати кокоса і вуглика наших котів без нас. Знаєте, як оці камери, які там стоять над лелеками, які щось роблять у себе в гнізді. Так. Вподобайку поставте, будь ласка, бо що я тут стараюся і роблю цей інтерактив. Вподобайку поставте, а я вам розкажу про те, що вночі була масована дронова атака на Кіровоградщину, яка чомусь досі називається. А, до речі, а де я вчора бачив, хтось з наших адмінів, люди добрі, видали в коментар про Москворотова ведучого. Там у нас є такий дядько, я йому передаю окремий привіт. Ви молодець, ви пишіть. А куди він дівся? Хто видалив? Не видаляйте, будь ласка, не треба. Менше з тим, масована дронова атака на Кіровоградщину відбувалася вночі. Я заліз, значить, у всі ці чати. Поки що наслідки не зрозумілі, тому що Андрій Райкович, голова ОВА, пише, що відпрацювала ППО в місті Кропивницькому та Кропивницькому районі, попередньо без постраждалих. Дякую силам протиповітряної оборони, але поки подробиць немає, що ні до чого. Можливо, нам допоможе повідомлення повітряного командування влади. Кидаю в робочий чат. Значить, що нам кажуть в ППО. У ніч на 2 лютого 2024 року противник атакував 24 БПЛА, бо ви знаєте мою проблему з числівниками. Шахет 136-131 з напрямків Приморсько-Ахтарськ, Чауда-Крим. Зокрема, удар було спрямовано по об'єктах критичної інфраструктури на Дніпропетровщині. Ну, не знаю, я нічого не чув. Очевидно, десь в області. Перепрошую. Коротше, з 24 збили 11 БПЛА. У межах Дніпропетровської, Херсонської, Кіровоградської та Харківської областей. Крім того, щонайменше 7 ударних безпілотників не досягли своїх цілей і локаційно втрачені. Оце мені подобається, це повідомлення, щоб воно не значило, я не знаю, це ребом їх притискаючи чим, але цікаво. Тобто, у нас що виходить? Запустили 24. 11 збили, лишається 13. Із тих 13 7 ударних безпілотників не досягли своїх цілей і локаційно втрачені. Ну от, така історія. А ну-ка, якщо там за Дніпропетровщину, іду я на телеграм-канал Сергія Лисака, голови Дніпропетровської ОВА. Вночі російська армія атакувала Криворізький район безпілотниками. Три шахеди збили оборонці з ПВК «Схід», але є і влучання. Ну, на жаль, це призвело до знеструмлення більше ніж 40 тисяч абонентів. Ну, це якраз те, що повідомляло повітряне командування, зокрема, двох шахт. Під землею залишилося понад 100 робітників, частину з них вже підняли на поверхню. По Нікопольщині агресор гатив з
артилерії цілив по Марганці та Миївській громаді. Люди не ушкоджені. Є уточнення, ми вчора про це говорили, інформація про атаку на Покровську громаду. Вчора постраждав 37-річний чоловік, у нього осколкові поранення голови та перелом. Ну от, насправді, бачите, така собі чергова спокійна ніч в прифронтовій зоні. Так, там ще ви писали щодо цього. Хочу побачити ефір Катерини і Романа. Я думаю, що Роман нас слухає. Якщо він захоче увімкнутися в ранковий етер, в ранковий заряд, то він це зробить, коли у нього буде таке бажання. Тому цей, якби, просто слідкуйте, підписуйтесь на канал, будь ласка, ставте вподобайку, подвійний дзвіночок, і буде вам щастя, ви тоді будете знати, що відбувається. Дивіться, сьогодні буде багато відео, насправді, і я буду спілкуватися з чатом під час відео, тому що я один. От, тому сьогодні буде так, хто мені може перешкодити. Ще річ, на яку ми завжди звертаємо увагу, це Херсонщина. Херсонщина, і є відео від Херсонської обласної військової адміністрації, воно не про сьогоднішню ніч і ситуацію, про вчорашню. Але люди добрі, якщо у вас є можливість доносити інформацію до людей і переконувати їх евакуйовуватись, то я вас попрошу це робити. Якщо навіть одну людину ми зможемо умовити, бо жити під артобстрілами – це не прикольно вообще. Є відео Херсонської обласної військової адміністрації. Ми лягли вже спати. 29 минут на 8-му. Один зрив пламя зазвищало, чуть було як стекла рушаться. Другий зрив теж був дуже сильний. І третій. Ну, три взрива було сильних. Ну, ми тоді вже почали вибігати в коридор. Ну, це саме, почало газ відчуватися. Ну, потім ми поспускалися, побачили, ну, темно, воно ж нічого не видно, фонарик. Я вже всім передзвонила, що там знайомих. От я з 6-го пора, на 7-му вікно відкрите, на 8-му порвато все. Тоже окна.
Взрыв. Я вот между стенками там лежу, и сильный взрыв. Потом лежу, не встаю. Потом еще, по-моему, 3 взрыва было. Окна были пооткрываны, пооткрываны. Это все, ой, насквозь. Це Херсон. Це виглядає жахливо, насправді. Тому, власне, повертаюсь до свого попереднього повідомлення. Якщо у вас є можливість когось попросити евакуюватися, і вони це зроблять, це буде круто. Так, Віктор Сідоренко пише нам. Не цікаво слухати, де кого вбили, поранили, це горе людей. Що в тебе, нема більше про що говорити. Віктор Сідоренко відправляється в тимчасовий бан. Віктора, ми ж вас не примушуємо на 30 хвилин. Ми ж вас не примушуємо слухати, дивитися. Ніхто нікого не заставляє, ми вільні люди вільної країни. От, поки пишіть географію, звідки ви нас дивитеся. Ще одна штука, про яку мені особисто хочеться сказати, бо знаєте, вчора всі про це поговорили, а я що я не людина. Головне управління розвідки повідомило, що один з кораблів Чорноморського флоту відправився за крейсером «Москва» в бухті Донузлав. Якщо хто пригадує, там блокували наші українські кораблі в 2014 році. Така його доля, не знаю, говорять про те, що там було 40 моряків на кораблі, яка їх доля теж не зрозуміла, так само, як і не зрозуміла, яка доля екіпажу крейсера «Москва» досі. Тому дивимося відео від ГУР і радіємо.
Ну в кінці взагалі красиво. Сергій Боштрук пише, що за ліванські мотиви, ну які вже є, там просто музика, яка небезпечна, щоб потім етер не цей ну, не наслали страйків і авторських прав. От, до речі, я досі не розумію, чому прес-служби військових використовують загальну музику, через яку потім накладаються страйки. Так. Пан Чіштоп, подобається слухати і без Каті. Ну, з Катєю веселіше, звісно, пане Владиславе, але що? А не пішов би у відставку Зеленський з Єрмаком? Я, ну дивіться, ну ми всі знаємо цю тему. Зараз ми підійдемо якраз до Зеленського. Про те, що на цьому тижні Зеленський має звільнити Залужного. Тут мені треба, ну, якийсь діалог з кимось. Зараз я сам, тому я не буду обговорювати. У мене є своя думка з цього приводу, але я її поки не готовий оголошувати. Так, Вінниччина вітає. Привіт, Вінниця. В листопаді позаминулого року ми були у вас. І у вас, до речі, класний СММ-ник працює в цьому. Вінниця обл... водоканал. Просто огонь вообще. Цей, так, поїхали далі. Як підривають пароходи. Ну, так і підривають. Ви там бачили, що, ну, я так розумію, що Зіабебі були залучені до цієї штуки. Там просто прикольно, знаєте, в цій історії про потоплення Івановця. Взагалі, в моєму світі Івановець – це кран. Ну, знаєте, кран там, на ньому писало Івановець 75, здається. От. Але виявилося, що це російський корабль. Нюанс, який мені в цій історії сподобався, в тому, що цей головнокомандувач військово-морськими силами Нейш Папа напередодні давав інтерв'ю і сказав, що, ну, напевно, що у нас... ну, будуть проблеми з тим, щоб топити російські кораблі, бо, ну, вони вчаться, вони пристосовуються до тої тактики, яку застосовують військово-морські сили, там, СБУ і ГУР, для того, щоб їх топити. Зрозуміло, що вони убезпечуються, і, скоріше за все, таких уже гучних подій не буде. Тут трах-бабах Івановець трапився в Донозлаві. Ну от, он потонув. Ну, власне, да, вона утонула, як підводний човен Курск. Так. Друзі, дивіться, 24 хвилини я тут сижу з вами. Нагадаю, там, до речі, Андрій, по-моєму, був от, свідомий громадянин, який вже кинув 100 гривень на збір на ЗСУ, який умовно називається «Гільза Залужного». Тепер цей пан претендує на 122-міліметрову гільзу, яка є в офісі на Верховині, але яка буде вислана тому, кого вибере рандомайзер Монобанка. Розігрується вона між тими, хто донейтить 500 і 100 гривень. Такі правила. Але, ну, ми з вами розуміємо, що головне – це все-таки зібрати ці кошти. Тому не стримуйте себе, поповнюйте, будь ласка, цей фонд. Гроші підуть військовим на ті потреби, які, ну, які їм треба, тавтологія. От, якщо у вас після цього ще лишається можливість задонейтити на наш журналістський проєкт, то синенький QR-код, він, власне, для цього. Не стримуйте себе, дивимося вечірні звернення Володимира Зеленського. Вчора було ухвалено хороше рішення про гроші для України на декілька років. Вчора ці всі, ну, це всі обговорювали. Але Зеленський говорить у вечірньому зверненні теж про це станом на вечір вчорашній.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Продовжуємо цей тиждень хорошою динамікою для України, подіями, які додають державі сил. Сьогодні довгоочікуване рішення Євросоюзу – 50 мільярдів євро для України. Програма підтримки довготривала на 4 роки. І це означає, що українці мають фінансові гарантії для нашої соціальної стабільності. Рішення ухвалено сьогодні на Європейській Раді, на рівні лідерів. Заради нього команда України і наші друзі в Євросоюзі працювали достатньо глибоко та активно по різних каналах, на різних рівнях. Головне, саме зараз це рішення. І саме одностайне рішення Європи. Я дякую усім нашим друзям, які допомагали, і, звичайно, всім нашій команді, українським міжнародникам. Уряд, офіс, усі, хто був залучений. І з кожним лідером Європи у перемовинах я піднімав це питання підтримки України. Я вдячний кожній з 27 країн Євросоюзу і керівникам європейських інституцій. Зараз важливо, щоб розподіл цих коштів відбувся за аналогією попереднього формату підтримки. Перші два транші потребуємо більшої суми – 18 мільярдів євро на рік. А далі стійкість держави буде більшою. Команди України та Євросоюзу відпрацюють це питання. Сьогодні ж у зверненні до Європейської Ради нагадав і про дві інші наші цілі року. Це створення відповідного фонду допомоги Україні в рамках Європейського фонду миру для підтримки спроможності нашої оборони, наших захисних дій на фронті, а також підготовку цьогоріч у Швейцарії глобального саміту миру. Події, до організації якої я запросив долучитися усіх лідерів європейської спільноти. Друге, про що варто сказати сьогодні. Дуже емоційна подія – звільнення наших хлопців з полону, яке відбулось вчора. Зараз усі 207 хлопців вже у процесі реабілітації та відновлення. Кожному надається вся необхідна допомога. Кожен вже на зв'язку з рідними. Усіх родини, близькі можуть відвідати. І щоразу, коли наші вдома, це доводить, що Україна працює, щоб повернути кожного і кожну. Нікого не забуваємо. Бувають різні ситуації, коли обмін може бути значно ускладнений. Хтось каже іноді, що і неможливий. Але ми шукаємо шляхи, ми шукаємо посередників, і я вдячний усім, хто допомагає Україні. Команда України працює далі над наступними обмінами. Третє. Триває робота щодо безпекових гарантій для України. Сьогодні в Берліні відбувся черговий раунд перемовин. Готуємо відповідну угоду. Я вдячний німецькій стороні за прагматичний і водночас ціннісний підхід. Працюємо також із нашими іншими партнерами. І вже бачимо, що вдається створення дуже розгалуженої, глибокої системи безпекових гарантій. В усіх тих сферах, які критичні для нормального життя будь-якої демократичної країни. І попереду багато роботи щодо кожної такої угоди, щодо реалізації. Зараз Україна цією системою безпекових гарантій може створити новий взірець забезпечення захисту держав вільного світу на той час, поки вони за межами дієвих безпекових альянсів. І, звичайно, працюємо, щоб отримати для нашої держави прогрес із НАТО. Вже визначились із позицією України щодо очікуваних результатів саміту НАТО у Вашингтоні цього року. Четверте. Підписав сьогодні одразу кілька нових указів про відзначення наших воїнів державними нагородами. 294 військових Збройних сил України, різні бригади, різні напрямки, але однаково життєво важливі бої. Хоробрість, без якої Україна не змогла би вистояти. Сила, яка забезпечує Україні незалежність та власний шлях у цьому світі. Маємо бути вдячними кожному з наших воїнів, усім захисникам,
і захисницям, усім, хто зміцнює оборону і допомагає. Загалом, за час війни від 24 лютого державними нагородами були відзначені вже майже 70 тисяч наших воїнів. Якщо точно, то на сьогодні 69 945. Усі елементи наших сил оборони та безпеки України – армія, Нацгвардія, СБУ, Нацпол, Державна прикордонна служба, ДСНС, зовнішня розвідка, УДО, Держспецзв'язку і, звичайно, ГУР. Сьогодні, до речі, у хлопців черговий влучний результат. Цього разу на морі ефектне поповнення російського придонного флоту. Дякую. І п'яте, що важливо. Сьогодні Європа продемонструвала саме таку єдність, яка потрібна. 27 країн разом. Інституції Євросоюзу у повній взаємодії. Це чіткий сигнал Москві, що Європа вистоїть. І що Європу не зламати будь-якими деструктивними хвилями, які завжди придумують в Кремлі. Але водночас це чіткий сигнал через Атлантику. Сигнал про те, що Європа бере на себе зобов'язання. Безпекові, сильні. Чекаємо рішень Америки. Я дякую усім, хто зі свободою. Дякую кожному і кожній, хто додає свою особисту силу, силі всієї України. Ми можемо перемагати. Маємо перемогти. Слава Україні! Вуглик вам каже: героям слава. Вона, звісно, незадоволена, бо хоче їсти, як завжди, кидає зігу. Значить, тому поставте вподобайку під етером, підтримайте бідну кошечку, яка хоче їсти. Все, йди, гуляй вальсом, показали тебе, заробили пару вподобайок, уже хорошо. Декілька речей. Ну, по-перше, Орбана таки вмовили не виділуватися, і ця єдність, вона, ну, насправді важлива, тому що вона говорить про те, що цивілізований світ розуміє наслідки роз'єднаності. Не знаю, хто там як укатував Орбана, значить, щоб він погодився, щоб Угорщина погодилась ухвалити це рішення, але, ну, це насправді важливо. От. Далі, бачите, виходить така ситуація, що поки в Сполучених Штатах, да, я поняв, дякую за донейт, поки в Сполучених Штатах іде ця політична дискусія передвиборча, там, що робити з кордоном з Мексикою, видите, що виходить, що Європа тепер більше допомагає, швидше допомагає нам, ніж Штати, ну, але в будь-якому разі ця сума в 50 мільярдів, вона ж розподіляється на декілька років, а той пакет допомоги, про який йдеться в Сполучених Штатах, там 60 з чимось, по-моєму, мільярдів доларів, це на рік, і, ну, він нам теж треба. Давайте будемо так, тому що, ладно, пізніше поговоримо там про зброю, ну, але тепер виходить так, що ця старушка Європа лідирує, на відміну від Сполучених Штатів, які там не можуть розібратися у своїх внутрішніх політичних питаннях, до яких, виходить, що прив'язані ми. Ну, от така історія, що ми можемо зробити. Далі, коротке відео, Авдіївський напрямок. Постійно говоримо про Авдіївку. Це селище Соловйове. Денис Христов показує, як воно виглядає. Новобахмутівка, Авдіївський напрямок. 1 лютого. Нещодавно буквально розмотала повністю всю вулицю, немає жодного цілого будинку, все розбито. Тільки в сторону отошла, ну як, а якщо б стояла напроти вікна, то я б
Да. Ну вот и до Соловьева дошли освободители. Люди звідси будуть зараз виїжджати. Цивільні люди, ви бачите? Просто жили собі. Все, нічого немає. Я оце дивлюсь на ці населені пункти, які в прифронтовій зоні. Я не знаю, що ми з ними будемо робити, навіть коли переможемо. Чесно кажучи, все розбито. Долі людей, які попереїздили в якісь більш спокійні міста, відносно спокійні, да, тому що немає спокійних зараз місць в Україні. Це не ок. Так, бачу, що йде дискусія в чаті щодо того інтерв'ю комбата 118-ї бригади, який сказав, що треба прострілювати ноги. Це, знаєте, історія про те, що панує така думка, що військові, от коли вони прийдуть з війни, вони наведуть порядок. Ну, я не переконаний, що вам цей порядок сподобається, і мені в тому числі. Армія – це зріз суспільства, це не зовсім, скажімо так, така штука, яка емпатична до людей, тому вона змінює людей. Я не думаю, що це була хороша думка. Тут питання до журналістів, які винесли це в заголовок, про те, що треба прострілювати коліна людям, які не хочуть іти в армію. Можливо, людина це сказала так побіжно, але українська журналістика – це окрема сумна тема, про яку ми іноді згадуємо. Отже, цей військової хунти нам не хватало. Я не вірю в українську військову хунту, якщо чесно. Всяке може бути, але я не вірю. От тепер про військових, які на Запорізькому напрямку нас боронять і займаються своєю справою, а не філософствуваннями, що треба робити. Три минути ми виїжджаємо. Все у нас в машинах. Ми вискочили з пулеметами, все, поїхали. Кілометр ураження, але так ефективно, метрів 800, якщо летить, то можливо. Шахід, в основному шахіди. Розвідчики, вони зазвичай вище літають, там суперкам, він дуже високо летить. Пулемета не вразиш. Головне попасти, звісно, в двигатель. Там, якщо в двигатель крила, це кусок фанери, там дирок можна наробити. І він може, якщо закрилки пошкодити, то не факт, що він прямо зараз упаде, він може ще пару кілометрів пролетіти і потім упасти. Thank you.
Взагалі я номер обслуги. Я маю все ремонтувати, але працюю і стріляю, і все роблю. Бо ви їх зараз поміните, і все теж буде. Звук візуально, бачиш, передаєш по рації азімут, звідки летить, куди летить, і ураження, відеозйомка, прожектор, час, все це треба налагодити. І якщо навіть не попадемо, то далі хлопці вже будуть знати, де воно і що. Це дівчинка. Чистю просто вовремя і все. Убойна сила 1.5 кілометра. Ну, нормальна машинка. ПЗРК ігла. Зона ураження вверх 2500 метрів. Дальність понад 5. Що можна збити з неї? Вертушку. Ну, вдогон, це якщо там якийсь літак. Навіть хлопці збивали з цього комплексу ракету Х-101. Задача ППО складається з того, щоб не допустити враження стаціонарних пунктів, складів і всього остального, ОКП, бригади, логістичних центрів. І як ми вже розуміємо по цій війні, друга складова – це шахіди і безпілотні літальні апарати, які по ходу війни нам прийшлося перестроювати, складати мобільні групи, і щоб вони працювали на виїздах і ловили якраз ці безпілотні літальні апарати. Ще, зараз підходилась. Ага. Открывай! Вася, на фонарь, на фонарь! Давай, давай, дальше, дальше, на фонарь! Наші бачать, що він запускає їх, там висоту він набирає сразу, а потім він по балкам ниже упадає і летить там 50 метрів, його ніхто не бачить, менше навіть летить. А нам передають, ну, нам наші сидять там, передають там скорость, яку є, приблизительна скорость. Ну, вони зараз літають, ми ж скорость 500 км в час, от ці нові. Це дуже тяжело. Буває таке навіть, що ми навіть, ну, фонарі не співаємо виставляти. Приїжджаємо, одразу на звук працюємо. Маршрути, вони міняють висоти, на яких приходять, вони міняють точки запуску. Є мобільні групи, ми не раз бачили, коли вони запускають шахіди по нашим позиціям в одному екземплярі, щоб перевірити, як працює наша система ППО. Зараз вже пустишки літають. А потім уже той, який несе безпосередньо взрывчатку до 40 кілограм. Днем взагалі не літає. Якщо літається, то там ну, ближе туди к нулю. Там літають такі безпілотники, суперками там всякі. А сюди вони днем не залітають. Сюди Орлан може залетіти, ну це ж теж його треба так. Щоб його збити, його теж треба вести, бо він дуже високо ж літає. Вони літають на висоті які приблизно? Орлани, ну, два.
Я той вийшов, 4. Кілометри? Да. Надо создать плотность огня, щоб була трошки друга зброя. Тоді буде і результат. Щоб він в облако входив і розривними пулями йому пошкоджувало корпус. Від початку 23-го вони нахабно собі, як тільки ми зайшли сюди в цю смугу, вони досить нахабно себе поводили, заходили практично до нуля, атакували наші позиції, зокрема це були гвинтокрили і Су-25. Десь близько 3-4 місяців ми боролися з цим, були пуски. Були хлопці відпрацьовували всіми наявними засобами, і ми добилися того результату, що десь до початку літа вони не заходили в нашу смугу, боялися заходити до нашого нуля десь за 15-20 кілометрів. Зараз так і тримаємо. Друзі, дивіться, я думаю, ну я не знаю, я говорю за Дніпро, але я думаю, що в кожній області є збори на ППО. Це от конкретна річ, яка допомагає нам спати більш-менш спокійно, тому що ж ви розумієте, що шахеди вони запускають переважно вночі, і сьогодні запускали, і говорили ми про статистику від повітряного командування. Якщо ви хочете спокійно спати, то допомагайте місцевим ППОшникам, це важливо все. Якщо у вас є можливість закинути донейт на наш збір на Збройні Сили України, який умовно називається «Гільза Залужного». Чому так? Тому що між тими, хто кидає 100 і 500 гривень, буде розігруватися оця штука. Гільза від 122-міліметрового артснаряду, я так розумію, підписана Валерієм Залужним. Ну і гроші всі підуть на ті потреби, які є у військових, вони їх самі визначають, тому така річ. Та, якщо є можливість допомогти нашому журналістському проєкту, то ми вам будемо також вдячні. Так, читаю чат, у вас там дискусія, я не буду втручатися, спілкуйтесь між собою, всі дорослі. Про дрони. Це ми подивилися сюжет, як працює 108-ма бригада проти російських дронів. А далі буде невеличке відео про те, як дрон допоміг нашому військовому, який потрапив в полон, дістатися своїх позицій. Ну, це вже не перша історія, коли дрони виводять людей з неприємної ситуації, назвемо це так, але от нове відео. Там біля нього. Ми бачили з Мавіка відео, як там відстрілювався вже до останнього.
Потім просто-напросто вже він зрозумів, що зліва-справа по траншеї рухається противник. Тому він вирішив здатися в полон, так розумію. І ми вже бачили, що його в'яжуть, його ложать в траншею. Дуже багато відразу було в них поранених, які були в траншеї, там 300-х, були 200-ті, а решта, яка вціліла штурмової групи, їх ще не наносилось вони враження, вони втікли. Він лежав в траншеї, потім привстав, у нього руки були за спиною зв'язані. Так розумію, там неплотно були руки зв'язані, тобто чи скотчем, чи чимось таким, він дуже швидко зв'язався. Пілот Кевін у нас був, придумав таку штуку цікаву, він почав ліхтарями на Мавіку мерехтіти. Їх завжди вимикаємо, щоб не спалити, грубо кажучи, свій дрон. Цей хлопець побачив, не розгубився, побачив, що є скид, що по ньому не працюють, тобто це свої. От, і почав виходити самостійно з траншеї. Ну і потім почав там запитувати, показувати руками, чи вліво мені йти, чи вправо йти. Дрон уже показує йому напрямок, куди виходити. І потім, коли підняли трохи камеру дрона вище, побачили, що там стоїть противник, один військовослужбовець, він по ньому не стріляв. Показує йому, що повернись на місце, типу, рукою, що куди ти йдеш. І в цей момент відразу ми зреагували, підлетіли, ну, відразу пішов скид. Ну, не прицільно, але поруч. Ми його виводили до тих пір, допоки він не заповз, там не відійшов на безпечну відстань, умовно там може в кілометр. Ми знали, що там є бліндаж. Він заліз в цей бліндаж і потім група евакуаційна прийшла і вже забирала його. Ти хотілося б з ним поспілкуватися з цим? Ну, це частина більшого репортажу. Хто хоче, може подивитися на Радіо Свободі. Радіо Свобода. Але це не Радіо Свобода Україна, це інше, ну, яке загальне Радіо Свобода. Так, ну, але це взагалі цікава історія, насправді, як, пам'ятаєте, була історія, як здається, на Херсонщині. Дрон допомагав цивільній родині, машину, яку влучили росіяни, розстріляли, і чоловік був поранений, і жінці допомагали вийти, ну, на нашу, на вільну територію, так би мовити, до своїх теж дроном. Друзі, з'явилися орієнтовні втрати противника станом на сьогоднішній ранок. Загалом 387 тисяч 60 хороших русських. Ну там, ви ж розумієте, що може бути 60, а може бути і 388 тисяч, неважливо. Але загальна тенденція така. Плюс 830 за добу. Стало хороших русських, плюс 9 танків було знищено, плюс 19 бойових броньованих машин. Це плюс в сенсі до статистики і мінус в російській армії. 46 артсистем. Ну, бачите, хлопці, як попрацювали. 2 РСЗВ, 5 БПЛА оперативно-тактичного рівня, але... Ну, це, виходить, ті, що були минулої ночі, бо статистику від повітряних сил я вам повідомляв на початку ЕТРу. Плюс один корабель. І, от, Івановець пішов на дно, так би мовити. Ну, з підводними човнами поки затримка. Плюс 49 автомобільна техніка та цистерни з паливно-мастильними матеріалами, плюс 8 спеціальна техніка, і це теж добре, такі цифри від Генерального штабу. А далі якраз розвантажу вас трошечки, далі сюжет про ту собаку розміноваку. Так сказать, амуниции в одни. Добрый.
Кожен кінолог виїжджає на виконання завдання з кінологічним рюкзачком. Бронежилет на собачку і кінологічний рюкзачок. Тут знаходиться розгрузка, якщо ми працюємо в приміщенні, ми будемо в неї працювати. Тут знаходиться професійна аптечка ветеринарна К9. Тут знаходяться тактичні окуляри, в яких собака також працює. Це якщо пилюка піднімається, тактичні окуляри, собака працює в них. Якщо приміщення після вибуху, дуже багато битого скла, собачка працює в топіках на лапки. Вдівається і вона працює в топіках. Вона їх, звісно, не любить, ці топіки, але коли в приміщеннях треба працювати, вона в них працює. Також обов'язково розчосочка собака має бути весь час красива. Я взяв звідси термометр і почав міряти температуру. Я офігел, що в собаки температура 125, а вказується градусник на Фаренгейтах. От, професійна кінологічна аптечка. Бельгійська вівчарка за німецьку вівчарку більш витриваліша. Вона більш витриваліша, ця порода. Вона буде більше шукати територію, чим німецька вівчарка. Німецька вівчарка теж шукає непогано, але вона втомлюється. Цей пес буде шукати набагато довше. Це мій бойовий побратим. Ми з ним почали працювати по Київській області квітень 22-го року, коли вибили орка з Ірпіня, з Гостомеля, з Бучі. Там залишалися транспортні засоби під будівлями. І громадяни телефонували, що там знаходяться підозрілі предмети орковські. Сапер з металошукачом на машину не піде, вона желізна. Працює тільки собака. От, основні вибухові речовини, які має знати службовий навчений пес, це тротил, пластид, тен, гексоген. Це 4 основні вибухові речовини, які йдуть всіх в мінах. От. Зараз я вдіваюся сам, сидіти. Якщо йде дощ, собака не працює. Дощ забиває вибухові молекули в землю. Якщо лежить сніг, собаки не працюють, тому що сніг не пропускає молекули вибухової речовини. Якщо є вітер більше 7 метрів в секунду, він здуває вибухову речовину молекули. Собака не знайде. От, все, молодець. Вперед. Стій, сидіти. Іщі. Іщі. Хорошо. Іщі, іщі. Іщі. Хорошо. Іщі. Все. Дир наверх. Іщі, іщі. Ідемо наверх. Іщі. Шукай. Шукай, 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 шукай. Ай, молодець, шукай. Молодець. Ну, так, тут нема. Омар, шукай. Якщо собака знайшла вибуховий пристрій, вона його позначає сидячи або стоячи. І мордочкою показує, де знаходиться вибухова речовина. Да. Вона отримує м'яч. Кошикувались. Поруч. Поруч. Сід. Поруч. Сидіти. Стій. О. Сід. Thank you.
Друзі, пам'ятаємо, що герої не вмирають в нашій пам'яті, але, на жаль, ця наша майбутня перемога дається нам великою ціною. Багато хлопців загинули, тому 9-та година ми завжди згадуємо, якою ціною ми виборюємо свою свободу і незалежність. Тому направляйте, будь ласка, всі свої емоції на допомогу Збройним силам України, фонд «Повернись живим», фонд «Притули», не знаю, Мадяр Стерненко, хто ще, Сергій Жадан, тим, кому ви довіряєте. Якщо ви довіряєте нам, то у нас є збір на Збройні сили України, який умовно називається «Гільза Залужного», ну, то таке, то вона буде розігруватися, це як бонус, вона буде розігруватися серед тих, хто донейтить 100 і донейти вже от така штука, яку ви бачите на екрані, 122 мм, підписана Залужним. Ну, власне, от і все. Треба зібрати 500 тисяч гривень. А поки ми зібрали 56%, я бачу 280, я ж сліпий, да, тому приходиться впритул до екрана наближатися, 281 тисяча 800 гривень, якщо хтось закине 200, то буде нормально, ціле число. Не побачив, бо котик, коротше, на телевізорі отут, во, і... але дякую. Будь-яка сума, вона йде на користь. Далі йдемо, друзі і подруги. Таке повідомлення, воно вчора розійшлося, але тут я хотів би відрефлексувати. Незабаром Україна отримає від США бомби GLSDB. Це до Катерини Супрун, я взагалі в цьому не дуже розбираюся. Якісь хороші бомби, коротше, які сумісні з Хаймарсами та МЛРС, ну, з цими реактивними, да, установками, тут хоча б зрозуміло. Нової розробки Боїнг та СААП ще навіть немає на озброєнні в армії Сполучених Штатів. Ну, давайте подивимося відео від «Голосу Америки», воно коротесеньке. Очікується, що Україна отримає першу партію високоточних далекобійних бомб GLSDB від США вже найближчим часом. Ці бомби є новою розробкою Boeing і Saab, якої немає навіть на озброєнні США. Вони можуть вражати цілі на відстані до 145 кілометрів. Їх запускають із наземних реактивних установок. Речник Пентагону Пет Райдер під час брифінгу у вівторок відмовився коментувати час поставок через питання безпеки і порадив звернутися до українських представників щодо цього. США продовжують тісно співпрацювати з Україною та виробниками зброї, щоб Україна отримала обіцяні раніше спроможності якомога швидше, заявив він. Про замовлення таких бомб у виробників США оголошували ще минулого року за попереднього фінансування. І тут, знаєте, ні, коротше, якщо дадуть, то, ну, якщо там дадуть, куплять, не знаю, ви бачили там, що ця штука вміє так огинати якісь рельєфні локації, ну, там вона, типу, гору огинає і може бабахнуть кудись, куди треба бабахати. Якщо дадуть, то окей. Але одночасно з'являється це повідомлення про те, що, можливо, там якась компанія нам колись дасть це все дуже прекрасно. Там можна, до речі, показати мапу, якщо вони у нас будуть, то ми можемо вражати, да, оце його об'єкти на тимчасово окупованій території і більшій частині тимчасово окупованого Криму.
Ну і навіть території Російської Федерації, от ви бачите, да? Ну, дадуть, окей, але одночасно виходить повідомлення Блумберга про те, що Україні не вистачає артснарядів. І всі оці красиві ролики від «Голоса Америка» – це, звісно, хорошо, але ну, наявні потреби, вони, ну, знаєте, є рутина. А рутина – це артснаряди. А артснарядів зараз не вистачає. Така от річ, і як усі всі дві історії поєднуються, по-моєму, вони тільки роз'єднуються, тому є як є. Так, якщо ви чуєте голоси котів, то вам не чується, це оре вуглик, яка хоче їсти, або вже поїла і цей. Нагодуй кота, ну да, не переживайте, киця не голодує. От Катерина гарно би розклала про ці бімби. Ну да, ну Катерини сьогодні нема. Вона буде в понеділок. До речі, підписуйтесь на мілітарний. Там от причина, через яку Катерини нема, там вона буде висвітлена, так би мовити. А що я, що так мало людей дивиться вообще? 749, що це за цифра? Я вам не цікавий? Ще одна штука, про яку хотілося поговорити, поки ви ставите вподобайки під етером. Deutsche Welle зняли хороший сюжет про північний наш кордон, там де теж відбувається. Ну, багато чого відбувається. От дивіться, ми там приділяли увагу Чернівцям, Буковині на цьому тижні. Зрозуміло, що наша увага переважно сконцентрована на сході і на півдні. От, але на північному кордоні теж багато що є цікавого. І от є сюжет від німецької хвилі. Мінні загородження, колючий дріт і тиша – це кордон України з Білоруссю. Військові, які служать тут – перші, хто має зустрічати ворога. Це один зі спостережних пунктів на українсько-білоруському кордоні. Звідси до території Білорусі буквально кілька десятків метрів. Тут цілодобово несуть службу українські прикордонники. Їхня задача – вчасно виявляти та інформувати про рух бронетехніки або захід сюди ворожих диверсійних груп. Візуальний контроль, спостереження, прослуховування, своєчасне реагування на зміни в обстановці. Так описує свої завдання прикордонник Костянтин. За його словами, поки на цій ділянці тихо, надто якщо порівнювати з російським кордоном, де він служив раніше. Перебуваючи тут, фізично і морально трошки легше себе почуваєш. Але все-таки ми військовослужбовці і ми маємо бути постійно наготові. Ми їдемо до українсько-російського кордону на півночі Чернігівської області. Небезпека там присутня значно часто, тому що проходять обстріли і артилерією, і реактивними снарядами, градом. Сюди дістає артилерія. У 5-кілометровій смузі біля кордону – міномети. Останніми місяцями також почали дошкуляти ланцети і квадрокоптери. Попри все, тут живуть люди. Залишилися в населених пунктах там по 20 чоловік, по 10, по 12 в деяких населених пунктах. Люди похилого віку, які не хочуть залишати свої будинки. Голови громад об'їхали майже всіх людей, які живуть на прикордоні, запропонували про відселення і пропонують саме виїзд в інші населені пункти. Люди не погоджуються з виїздом, ризикують своїм життям. Від містечка Семенівка 10 кілометрів до українсько-російського кордону. Життя тут як на діжці з порохом. Ми на границі живемо. Ви самі розумієте, що таке границя? Періодично стріляють, ну все добре. Все добре. Так, все добре. Ми кріпчаємо. Обстрілюють кожен день. Повністю обстріляли по кругу всіх. Сіру зону зробили і вибили назад 15
20 кілометрів, там нема нікого. Села повибивали, попалили. А що робити? Куди їхати? То якщо б людям би дали, наприклад, якусь їхати кудись, би, а то десь у спортзалі дадуть і буде жити, чи що? Куди їхати? У Семенівці живуть більше 7 тисяч людей. До повномасштабної війни було близько 8 тисяч. Зараз сюди переїжджають переселенці з сіл під самим кордоном. Вони під постійним вогнем. Але і в Семенівці регулярно прилітає. Порівняно з тим роком більше виїхало, тому що реально вже б'ють по вулицях. Долітає по вулицях. І тому люди, де поприлітало на вулиці, люди ці поїжджали. Тому що з дітьми це нереально. Плюс навчання. У нас багато хто їде за навчання, що дітям онлайн це, ну, таке собі навчання. Один з постачальників відмовився возити товар у цю крамницю, розповідає продавчиня Марина. Адже для водіїв це надто небезпечно. В іншому – життя триває. Підвозять продукти, працює лікарня. Марина разом з 10-річною донькою, каже, лишатиметься в місті до останнього. Важко дуже, важко, щоб знайти достойну роботу, щоб покривала і орендну плату, це все, і на харчування, і все. В місті трішки більше розходи, я вважаю. От, але люди… Багато хто залишається, багато. Тримаються за домівки, тримаються за свої, ну, хати. Ну, тримаємось так. Так сказати, тримаємось. Чекаємо нашої перемоги. Дуже чекаємо. Ще одна постійна небезпека на кордоні – ДРГ. Від рук російських диверсантів у Семенівській громаді на початку січня загинув цивільний чоловік. Цього року російські ДРГ вже 5 разів намагалися перетнути кордон. Українські прикордонники тренуються, аби давати відсіч. За легендою, ворожа ДРГ змогла зайти на кілька кілометрів у глиб української території. Контрдиверсійна група прочісує місцевість. Службовий пес допомагає саперам вчасно виявити розтяжку і знешкодити гранату. Ці військові вже знають, чого чекати від озброєних порушників кордону. Від звичайних підрозділів регулярної армії вони відрізняються більш якісною підготовкою і спорядженням. В них однострій, да, але він відрізняється від, скажімо так, камуфляжу регулярної армії. Можливі, ну, це вже не рідкісні випадки, коли вони заходять в нашому камуфляжі, в пікселі чи в мультикамі. Диверсанти заходять з російської території. З Білорусі проникнень не було. Водночас по той бік кордону супротивник теж навчається. Останні кілька місяців українським військовим складно проводити глибоку розвідку з повітря. На суміжній стороні дуже працює ворожа РИВ. І вони не дають нам працювати. Максимальна висота наших дронів тільки 120 метрів. Як раніше можна було літати на висоті 1,5 кілометра, 1500 метрів. З російського боку кордону перебувають трохи більше 20 тисяч російських військових. У білоруському прикордонні – 1800 військовослужбовців. Військові кажуть, цього недостатньо для наступальних дій. Що буде далі, наша розвідка відслідковує цю обстановку і своєчасно нас інформує. Ми, своєю чергою, у разі зростання військової загрози, звернемося до Генерального штабу Збройних сил України, які придадуть нам додаткові сили. Якщо на північному кордоні знадобиться підкріплення, для військових готують оборонні рубежі. Це кілька ліній інженерних і фортифікаційних споруд, а також понад 500 000 протитанкових мін. Копаються інженерні рови, встановлюються тетрайди, так звані зуби дракона, здійснюється мінування місцевості, копаються траншеї, укриття для особового складу, бліндажі, встановлюються вогневі споруди. Це робиться у всій північній операційній зоні. Вони робляться відповідними цивільними підприємствами за схемою, яка затверджена військовим керівництвом. Військові інженери, вони постійно моніторять і присутні під час будівництва для того, щоб всі роботи були виконані правильно. Тим часом українські військові на білоруському кордоні не зводять очей з полів за колючим дротом. Звідти можна чекати чого завгодно. Усі, хто служать тут, завжди напоготові. Мотивація в наших людях, в наших громадянах. Тільки звідти ми черпаємо мотивацію. Це найцінніше, якби, у нас що є. Вже, давай поруч. От так. Бажаю здоров'я. Бажаю. От так. Бажаю. Ой, ти молодець. І ти молодець. Пішли. Так що приєднуюсь до
побажань цього песика, який був в кінці. Дуже хороші репортажі насправді робить Deutsche Welle, такі, ну, стратегічні, великі і висвітлюють ситуацію з усіх боків, правильно роблять. Ну, така штука. Тут, звісно, що рефлексії Олександра Чижа. Значить, Наєв, командувач північної цієї зони, чи ОК Північ, як воно там називається, правильно каже, що ми, типа, риємо, робимо фортифікаційні штуки. Тут, знаєте, у нас багато прихильників Петра Порошенка на каналі, глядачів. У мене виникає питання, так, а що? А тоді не можна було з 14-го рити? Ну, тому що якби рили і були фортифікаційні споруди, то, можливо, я припускаю, вони би завадили вторгненню, принаймні, з півночі, да, Сумська, Чернігівська, Київська області. Чорнобильська зона, про що казали нам західні партнери, що вони будуть заходити з Чорнобильською, через Чорнобильську зону. І для них, ну, фіолетова радіація, не радіація, копи біля АЧС ви бачили, вони повиривали. Ну, це все риторичні питання. Песик супер, та... Песиковий етер сьогодні, ну так получається, воно іноді, знаєте, само складається, ти, ну, навіть не плануєш, але оцей пазл, я терпіти не можу пазли, до речі, цей пазл якось так складається. Так, Танюшка Тюріна, добрий день, числовий перфекціоніст. Здравствуйте. Відкриті двері перед володаркою всієї квартири. Дивіться, от зараз. Ні, треба в інший бік. Двері відкриті. Ну, вони причинені, але вони відкриті, все нормально. Я так розумію, судячи з тиші, що вуглик нагодовано вже, так що все окей. Не переживайте. Що ще? Що ще? Ще очевидно, що треба поговорити про рубрику, яка у нас називається «Новини Бабанаріума». Є Бабанаріума, значить, Влад, але, будь ласка, це відео, ну, в маленькому вікні, бо воно настільки крінжове, що навіть для мене. А я звик до всього. Там, значить, у нас є, як це, міський голова Невінна Миска. Значить, сказав, що треба бути невінномисківчанам, я навіть не знаю, як це називається. Ні, це не це відео, Влада, треба цей перейти на наступний файл, да. Оця біда тільки в маленькому вікні, бо це, звісно, жесть. Але перед тим, як ми будемо дивитися цей крінж, я дякую всім, хто робить донейти або сюди. На Збройні Сили України. А тепер, да, значить, Міхаїл Міненков. Зараз буде больно. І давайте прямо скажемо, без всякого стеснення. Знаєте, це сьогодні ти молодий, тобі тяжело, а потім ти кусаєш локті, коли ти вже постарел, коли у тебе там на 6 часов, там, коли якісь труби там не проходять, коли тебе вже 40 років, там, вона не може рожати і так далі, і так далі. Треба робити все вовремя, коли тебе 20 років не чекати, коли ти зробиш кар'єру. Там. Хто ще на цю тему хоче порозсуждати, що, а хто спросив у жінки, там, а може ли мужчина, а хоче ли мужчина і так далі, і так далі. Дайте не розсуждати, формула одна. Мужик обязан пахати, жінка обязана рожати. Тобто, ну, другого не буде ніколи. Іначе ми превратимося в ті країни, всякі вот эти вот обоссаные Марселі, там,
деградация, которая произошла в тех или иных городах, там, в Соединенных Штатах, где куча наркоманов, там, в центре города, не знаю, там, где идет поездами проблема нелегальной миграции и так далее. Колоннами по десятки тысяч человек, где просто мы строй свой не держим, своего государства. Поэтому, конечно же, залог любого государства – это крепкая семья. Спасибо. Так, я одразу перепрошую. Ну, блін, я вирішив поцікавитися, це Ставропольський край, Невінномиськ. Ну, Миськ по-русски. Ага, Краснодар, Ставрополье. Ясно, понятно. Обоссаний Марсель. Чувак, да ти, блін, ти мар Невінномиська, ти от вообще, ну, я, це риторичне питання, ти, про що ти говориш? Ну, по-друге, оці всі шаблони, труби не проходять і на пол шестого, це міський голова таке говорить, боже, ну, у нас теж є ідіоти, ну, по-моєму, таких ідіотів нема. Ні, ну, у нас є Коля Тищенка, звісно. Ну це ж друге, погодьтеся. Це наше достояння. Але, по-моєму, навіть Коля Тищенка, там в ньому більше естетики, назвемо це так, ніж в цьому міському голові Невінномиська. Короче, не виноватая миска, я так понимаю, місто називається. Так що це жесть, крепка сім'я, да, ключове, Марія Поліщук пише, це вообще просто там просто набор дичі, вообще. Раніше на каналі Scripping.ua, там, до речі, писали, да, в коментарях, що коли будуть етери з Романом і Катією, це питання до них, хай вони вирішують, коли будуть. От коли були етери з Романом і Катією, була рубрика «Федя Діч». Ну, це така діч, вообще, яку ми тільки що прослухали, що у мене вуха, якщо чесно, так от трошечки згорнулося в трубочку. Фу! Вибачте ще раз. Але. Так, друзі, подруги, котики, песики, зайчики, рибки. Значить, тут ще залишилася новина, яку вчора мала оголосити, звісно ж, всіма улюблена Катерина Супрун, тому що вона з Національного антарктичного наукового центру. Але вчора вирішили це не показувати. Значить, штука така. О, от у мене, до речі, з моєї колишньої роботи редакторка Тетяна, вона в Австралії. І, як ви розумієте, ну, по-перше, мені непонятно, як вони не падають, коротше, з планети. Ну, це ладно, це таке. До них зараз літо. О, подякував, пані Оксана, ви просто супер. Значить, зелене антарктичне літо зараз відбувається. Зазвичай з Антарктикою асоціюється лише сніг, крига, мороз та бурульки. Бурульки. Але зараз там літо, і в цей час температура повітря коливається близько 0 градусів по Цельсію. Зокрема, нинішнього літа найвища температура досягла 5 градусів. Це як у нас в Дніпрі, так що вважайте, що я в Антарктиці живу. Ну, станом на сьогодні. 5 градусів тепла було 3 січня, тому все, не вважайте. Ну, але це тенденція, да? Ви розумієте. Сніги тануть, Антарктика набуває зеленого кольору, адже з-під білого покрову виринає унікальна антарктична рослинність. Серед місцевої флори два види судинних рослин – це щучник антарктичний та перлинниця, на секундочку. А? Щучник є родичем нашого вівця,
А перлинниця належить до родини Гвоздикових. Тому от така річ. Крім них, в Антарктиці є також близько 100 видів мохів та лишайників. Ну, наші полярники досліджують всю цю штуку, як впливає зміна клімату на антарктичну рослинність. Ведуть облік кущиків та їхнє поширення. От така вам інформація від Національного антарктичного наукового центру. Друзі, що я вам вдячний за те, що ви були з нами, з проєктом. Ще раз нагадаю, що в проєкті працює більше людей, ніж ви бачите там на своїх гаджетах, телевізорах чи чомусь ще. От, тому що підписуйтесь на канал, ставте подвійний дзвіночок, хто ще не підписаний, будьте чемними, увертайтеся від шахедів, від ракет, ставайте патронами на Патреоні. Бачите, вчора був етер поза етером, але тільки для тих людей, які є нашими олігархами, спонсорами, так би мовити, для тих людей, які зареєструвалися на Патреоні і роблять донейти на наш журналістський проєкт. Ми вам насправді дуже вдячні, тому що це дуже круто насправді мати можливість під час війни донейтити не тільки на Збройні Сили України, а ще й от таким от балаболкам, як я, Катерина, Роман, Назар, Анастасія Кримова, яка буде в 15:30 сьогодні виходити. Все, всіх люблю, цілую. Завтра буде суботній заряд, можливо, також в монорежимі, але на то є поважні причини, і вони не, є причини. Все, ставайте нашими патронами на Патреоні, і така сама платформа Buy Me a Coffee з такою самою функцією. Я вам вдячний, дякую всім, гарного вам дня. До побачення.